Сучасний, стильний та комфортний. Саме таким має бути перший надземний міст у Тернополі. Він сполучатиме Варшавський мікрорайон з інфраструктурою міста та парком національного відродження. Будує міст будівельна компанія «Креатор Бут». Варшавський мікрорайон – це є наймасштабніший проєкт компанії «Креатор Бут» у місті Тернополі. Даний міст компанія «Креатор Бут» зводить за власні кошти згідно інвестиційної угоди з Тернопільською міською радою. Яскравий вигляд міст матиме вночі, адже його оздоблять білим світодіодним освітленням. Окрім естетичної краси, це сприятиме й підвищенню рівня безпеки, а також буде дороговказом для подорожуючих, які в'їжджатимуть у місто зі сторони Києва, Хмельницького та Одеси. Для зручного пересування міст облаштовують ліфтами. Два ліфти. Один з парку національного відродження і з сторони Варшавського мікрорайону. Звичайно, що як і жителі Варшавського мікрорайону, як і інші мешканці, які поруч проживають, радіють, тому що це досить таки небезпечна ділянка, яка людям як і вечором, так і в день дуже небезпечно було переходити, особливо мамам з дітьми. Це є сучасний міст з сучасними ліфтами, завдяки яким можуть безпечно користуватися людям з обмеженими можливостями, мами з колясками, там спортсмени з велосипедами і так далі. Модель мосту – це суцільний промінь довжиною 60 метрів, який спирається на 4 опори. Для його якісного облаштування з наступного тижня частково перекриють рух на ділянці дороги, що неподалік з Барайського кільця.